В Україні набув чинності наказ Міносвіти про звільнення від проходження державної підсумкової атестації ДПА учнів 4 та 9 класів. Про зміни говоримо із Оксаною Яценко, директоркою департаменту освіти Вінницької міської ради. Вітаю вас. І я вас вітаю. Чим викликано рішення скасувати державну підсумкову атестацію? Ну, по-перше, це рішення є очікуваним і прогнозованим з боку Міністерства освіти. Ну, насамперед, я думаю, з огляду на ті воєнні обставини, у яких перебувають зараз наша країна і, відповідно, наші учні, наші діти. Частина дітей навчається вдома, частина офлайн, частина виїхала за кордон, але продовжують набувати зміни, здобувати знання за індивідуальною формою в рамках української шкільної системи. Ну, метою такого рішення, я вважаю, насамперед є збереження життя і здоров'я учнів воєнному стані. Тому що проведення державної підсумкової атестації вимагало від адміністрації шкіл напрацьовувати додаткові рішення щодо безпеки школярів під час проведення державної підсумкової атестації в очному форматі. Як відомо, вже на початку січня декілька електронних ресурсів, посилаючись на наказ МОН на 12 вересня, від 12 вересня 2022 року за номером 808, поширили повідомлення про те, що якісь певні моделі державної підсумкової атестації будуть для учнів 4 класу у 2023 році. І це викликало великий резонанс серед батьківської спільноти, і я думаю, що прийшли до виваженого і розумного рішення все-таки державну підсумкову атестацію. Якщо говорити про Вінницьку міську територіальну громаду, то якої кількості учнів відміна ДПА торкнеться? Якщо говорити про 4 клас, то це 5145 учнів. Якщо говорити про 9 клас, це 4151 учень. Минулого року також не було ДПА. Як це вплинуло на якість знань школярів, на вашу експертну думку? Сьогодні, після майже року гарячої фази війни і 3 ковідних років, років карантину, і педагоги, освітні політики, міжнародні освітні фонди, зокрема ЮНІСЕФ, б'ють на сполох щодо істотних освітніх втрат в Україні, і я думаю, що вони все-таки є. Проблема загострюється тим, що в закладах оце онлайн-навчання відбувається в найгіршому його прояві. Коли просто, наприклад, вчителі можуть задавати завдання, кидаючи їх в Viber, спільноту там, чи інший електронний якийсь ресурс, електронну платформу, пишучи прості телефонні повідомлення. Якщо говорити про вплив на знання учнів щодо державної підсумкової атестації, то тут треба, на мою думку, чітко диференціювати. Державну підсумкову атестацію в 4 класі і в 9 класах, тому що там складали завдання, складала завжди сама школа. І зрозуміло, що часто просто модифікували типові завдання із спеціальних збірників. Треба чітко відділяти від державної підсумкової атестації в 11 класі, там, де діти проходили, можна так, зовнішні тести у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Переконана в тому, що державна підсумкова атестація у 4-х і 9-х класах значно не впливає на рівень знань учнів, оскільки відповідно до навчальних програм з багатьох предметів в кінці семестру чи року проводяться підсумкові контрольні роботи. А от обов'язкові тести для учнів 11 класів, думаю, більш істотно вплинули на якість освітнього процесу. І, на мою думку, передусім тому, що завдяки їм можна було об'єктивно перевірити, чи тавтологія, чи об'єктивно виставляють оцінки в школі з тих чи інших тестових предметів. Тому тут ми несемо більше втрат і більше ризиків. Почули вас. Дякую за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру, обговоривши важливі теми. На все добре. Дякую вам. На все добре. Мирного дня. До побачення.
Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку і говорили про те, що учні 4-х та 9-х класів цьогоріч не складатимуть ДПА.